друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Батальйон Верховна Рада, Залужному пора задуматися про це. Ви знаєте, який наймарніший рід діяльності під час війни – це, безумовно, депутатство, пише киянин. До того ж, депутатство усіх рівнів. Депутати сільських, місцевих рад під час війни просто марні, оскільки основні задачі депутатів сільських, місцевих рад – розподіляти між собою згенерований департаментами бюджет, роздавати своїм друзям і родичам вільні земельні ділянки, вести прийом громадян, частіше за все тих, які від скуки ходять по депутатам місцевих рад просячи гроші, і відповідати їм, що грошей немає. Сільський, місцевий та й будь-який бюджет під час війни можна розділити навпіл, половину на утримання інфраструктури міста, щоб не було колапсу, половину на армію. За утримання інфраструктури слідкуватимуть департаменти, які складаються з представників сімей і друзів депутатів, а кошти на армію все одно розподілятиме Міноборони або і далі фонд відділа бригада. Депутати Верховної Ради України під час війни взагалі марні, вони мають приймати закони, які би прискорювали процес перемоги, але під час війни ці рішення мають прийматися Верховним Головнокомандувачем і військовим урядом. Крім того, тут і бюджету, і землі більше. Можливо, ще більше передати на армію і ще більше зберегти від своїх друзів і родичів, а після війни на цій землі, що не була роздана, побудувати багато житла для тих, хто його втратив. Депутати обласних рад були абсолютно марними і у невійськовий час. Там, як правило, або латифундисти, яким обласна рада міста, щоб перетинатися бізнес, або ті, кого не взяли в міські ради, або де великі бюджети і мало землі. В обласній раді особливо нічого ні з бюджету не вкрадеш, ні родичам і друзям не роздасиш. Можна, звісно, допилювати комунальне майно і виступати на сесіях, на яких ніхто ніколи нікого не слухав, але ККД тут дуже низеньке. Областями все одно керують голови ОДА і департаменти, а обласний бюджет настільки маленький, що навіть на один батальйон не вистачить. А тепер уявіть, який це мобресурс і люди, які мотивовані і заряджені, це ж їх обрала громада. Подумайте, як вони рватимуться в бій, щоб представляти інтереси тієї самої громади. Загалом у 2020 році в Україні було обрано 42 501 депутата до обласних, районних, міських, селищних і сільських рад та рад районів у містах і 405 депутатів у Верховну Раду України станом на 2023 рік. Усього 42 906 депутатів. Цієї кількості людей, які не мають абсолютно жодного сенсу військовий час, достатньо, щоб сформувати два армійські корпуси з бригади десятки, які здатні будуть повноцінно тримати 100-150 кілометрів лінії фронту в оборонці, це якщо по статуту, а по факту і 300, а це, між іншим, більше третини усієї активної лінії фронту. Але оборона – це нудно, не те, що наступу. От в наступі цього б якраз вистачило, щоб вести активні наступальні дії. Повністю перекриваючи Бахмутський напрямок, так що, братва, якщо хтось хотів трохи перепочити, ось вам реальний задум командира. В той же час ще один військовий записав звернення до народних обранців. Я хотів би звернутися зараз к депутатам, чиновникам, ко всім тим, хто відповідає за все, що відбувається в тилу. Ви взагалі оторвані від реалій, ваша інфантильність, наплівательське відношення до собственної країни реально поражає. Вместо того, щоб тратити гроші народу на нужди фронту, ви тратите їх на алеї, на сквери, на всю ту чушь, которая никак не поможет нам выиграть. При том, что вы знаете, что западные партнеры намного меньше выделяют нам военной помощи. И, по сути, есть на каждом участке фронта нужда во всем. Вы должны понимать, что если мы не оставим свою страну, независимость нашей страны, то ваши аллеи и скверы уже будут никому не нужны. Поэтому вы должны либо стать частью народа и бороться за свою страну, либо покинуть свои посты. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!